Інформатику результати представить радник міністра Іванна Коберник, тому що немає, на жаль, модератора сьогодні, тому що вона в від'їзді. Будь ласка. Наша модератор Наталя Сережинська, вона насправді запропонувала нам всі ті форми роботи онлайн, які ми використовували у всіх предметах. Тобто вона склала нам таблиці, вона склала нам зразки документів, які дозволили опрацьовувати дуже великі обсяги інформації, в тому числі і кількісно, і якісно їх реалізувати. Ми так само хотіли б, щоб ці форми роботи продовжилися і над іншими програмами. Що дуже важливо в цій ситуації? Тобто було враховано загалом понад 70 пропозицій, саме враховано в тих змінах, які будуть зроблені. Є теми, які забрані. Наприклад, тема «Основні складові комп'ютера». Вже казали колеги, що з усіх предметів у всіх програмах буде забрано розподіл по годинах. Так от на цю тему «Основні складові комп'ютера» було в програмі передбачено 3 години в 2 класі. Історія обчислювальних пристроїв було забрано, комп'ютерна підтримка вивчення навчальних предметів було забрано. Тому що, але насправді вони були проформульовані, яким чином, я скажу пізніше. Були забрані теми файли та папки, вікна та операції над вікнами, були забрані складні терміни і замінені. Наприклад, чомусь в 2 класі вже діти мали знати терміни повідомлення, відомості, дані. Все це замінено на інформація. Замінено інформаційні процеси на дії з інформацією. Замість вже названого «Основні складові комп'ютера» додано електронні пристрої навколо нас, додано теми ознайомлення з середовищем для читання текстів, в темі текстова інформація. Це те, що справді дітям важливо і те, що може допомагати використовувати комп'ютер саме для корисного використання цих можливостей. Осучаснена інформація, робота з картами в темі інформації, те, про що пані Дар'я Біда говорила, тобто тут реалізований принцип, в тому числі, міжпредметної інформації. Додано, до речі, на численні прохання вчителів, тема з пропедевтики програмування команди і виконавці, але без вживання слова алгоритми. За пропозиціями також користувачів була додана тема текстова інформація у 3 класі. Я не буду зупинятися на тому, яким чином змінені терміни для того, щоб вони відповідали віковим особливостям початкової школи. І в будь-якому випадку загальне враження було і велика кількість коментарів про те, що у нас не предмет інформатика в школі, а предмет історія комп'ютерної техніки. Це величезна помилка, тому що інформатика – це робота з інформацією, а не історія, як виглядав комп'ютер 30, 20 чи 10 років тому. І ці зміни вже закладені в чинну програму, вона вже виставлена на ЕДЕРІ, і на неї вже є надзвичайно позитивні відгуки про те, що люди просто не можуть повірити, що за такий короткий термін поставлені, затиснені в такі жорсткі вимоги, люди змогли внести настільки суттєві зміни. Дякую.